Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Унаслідок масштабної пожежі в Лондоні загинуло щонайменше 17 людей. Іспанія назвала запланований референдум у Каталонії незаконним. Панама розірвала дипломатичні відносини з Тайванем. Унаслідок масштабної пожежі в Лондоні загинуло щонайменше 17 людей, більш ніж 30 постраждало. Полум'я повністю охопило 24-поверхову будівлю. З позаранку в середу на заході Лондона зайнялася житлова багатоповерхівка. Пожежа забрала життя щонайменше 17 людей. Поліція повідомляє, що кількість жертв може зрости. Будівля має 24 поверхи. За словами пожежників, полум'я охопило з 2 по 24. Жителів евакуювали. За їхніми словами, вогонь поширився дуже швидко, поки люди спали. Деяким довелося стрибати з висоти. Багато хто опинився на вулиці в самій піжамі. Повідомляють про більш ніж 30 постраждалих, серед яких і ті, хто отруївся димом. З вогнем боролися 200 пожежників на 45 машинах. Також на місці працювали 20 бригад лікарів. Людям рекомендують не наближатися до кварталу, де сталася пожежа, оскільки будинок може завалитися. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. Влада Каталонії оголосила про те, що планує провести референдум про незалежність. Центральний уряд у Мадриді назвав його незаконним. Голова виконавчої влади Каталонії Карлес Пучдемон оголосив, що в автономній області 1 жовтня цього року відбудеться референдум про незалежність. За його словами, рішення ухвалено односторонньо, оскільки з центральною владою в Мадриді домовитися не вдалося. Каталонські громадяни повинні будуть дати відповідь на одне запитання. Чи хочете ви, щоб Каталонія була незалежною країною з республіканською формою правління? І це запитання, найімовірніше, ще більше погіршить відносини між Мадридом і Барселоною. Президент Каталонії каже, що проблему можна вирішити тільки двома способами – референдумом або референдумом. Ми до останньої змоги будемо добиватися домовленості. Ми будемо домагатися, щоб держава дозволила провести референдум. Але якщо законні способи себе вичерпають, якщо схвальної відповіді не буде, ми готові зробити цей останній крок до незалежності Каталонії. Влада Іспанії назвала запланований референдум незаконним. Обіцяє заблокувати будь-які спроби його провести. Будьте певні, що на будь-яку спробу перейти від заяв до дій, уряд відреагує так само, як на будь-яку іншу спробу порушити наші закони. Згідно з Конституцією Іспанії, Мадрид може заборонити регіональному урядові проводити голосування. Раніше спроби референдуму блокували в Конституційному суді. Каталонія – густонаселений і заможний регіон Іспанії, на який припадає п'ята частина всього обсягу виробництва в країні. Незалежницькі настрої серед населення посилилися з початком фінансової кризи 2008 року. 2014-го прихильники відокремлення провели символічне голосування. Понад 80% людей, що відвідали виборчі дільниці, підтримали незалежність. Щоправда, загалом із понад 6 мільйонів виборців проголосувало трохи більше, ніж 2 мільйони. Останні кілька років економіка Іспанії відновлюється, тому заклики до самостійності звучать не так гучно. Наразі не зрозуміло, чи підтримує більшість каталонців незалежність. Однак вони наполягають, щоб їм надали право провести референдум. Уряд Тайваню обурений тим, що Панама односторонньо розірвала дипломатичні відносини з Тайбеєм і встановила їх з Пекіном. Уряд Тайваню у вівторок засудив рішення Панами односторонньо розірвати дипломатичні відносини. Натомість ця латиноамериканська країна встановила офіційні відносини з Пекіном і таким чином визнала, що Тайвань входить до складу КНР. Між нашою країною та Республікою Панама довгі роки були дипломатичні відносини. Президент Панами проігнорував дружбу між народами двох країн і те, що Тайвань співпрацював з Панамою і допомагав їй у розвитку. Про те, що Панама встановлює дипвідносини з КНР, оголосив у понеділок президент цієї країни Хуан Карлос Варела. На думку уряду Тайваню, він так учинив через економічні вигоди, які пообіцяв Пекін.
Тайвань також розриває офіційні зв'язки з Панамою. Уряд Тайваню розгніваний і жалкує про те, що сталося. Захищаючи суверенітет і гідність нашої країни, ми припиняємо дипломатичні відносини і співпрацю з Республікою Панама, перестаємо надавати допомогу і закриваємо посольство. 1949 року партія Гоміндан зазнала поразки в громадянській війні з комуністами на материковому Китаї і відступила на острів Тайвань. Частково визнана держава називається Китайською Республікою. А на території континентального Китаю в цей час виникла Китайська Народна Республіка. Вона й далі вважає Тайвань своєю бунтівною провінцією. В ООН суверенітет Тайваню визнавала до 71-го року. Зараз його визнають 20 держав. Здебільшого це острівні республіки і невеликі країни Центральної і Південної Америки. Далі у випуску. Криза в районі Перської затоки. Катар шукає постачальників продуктів. У японському акваріумі найбільша колекція медуз світу. Готель «Нуль зірок» – ліжко на горі під зірками. Катар намагається знайти постачальників харчів. 80% продовольства країна імпортувала через територію Саудівської Аравії. Однак після того, як низка країн регіону розірвали відносини з Еміратом, імпорт різко зменшився. Виробники харчів Катару шукають нових імпортерів. До нестачі сировини призвела серйозна незгода із сусідніми країнами Перської затоки. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та ще низка великих країн регіону розірвали дипломатичні відносини з Еміратом, звинувативши його в підтримці тероризму. Після того, що сталося минулого тижня, ми вже подвоїли обсяги виробництва. Тобто тепер ми працюємо не в одну зміну, а у дві. Ми також припинили експорт. Раніше ми віддавали частину на експорт, а тепер ні. Уся наша продукція йде на внутрішній ринок. Через кордони з Саудівською Аравією до Катару надходило 80% необхідного країні продовольства. Катарські виробники кажуть, що вже домовилися про імпорт з деякими іншими країнами. Тепер ми почнемо імпортувати сировину з Азербайджану, Узбекистану, України, Румунії, Болгарії. Наступного тижня я поїду, щоб домовитися про імпорт з іншими країнами. Іран, головний суперник Саудівської Аравії, уже відправив до Катару літаки з продовольством. Поки не зрозуміло, що це – комерційна угода чи гуманітарна допомога. У всякому разі, Тегеран обіцяє доставляти в Емірат стільки продукції, скільки буде потрібно. Допомагати Катару зголосилася й Туреччина. Вона також почала постачати продовольство на літаках. Катар – одна з найбагатших держав світу. Вона третя у світі за запасами природного газу, а також великий експортер нафтопродуктів. Майже вся територія країни – це пустеля. Після дипломатичного конфлікту Катар було виключено з ісламської військової коаліції. Однак Емірат усі звинувачення на свою адресу заперечує. У Київській фортеці, унікальному історико-архітектурному музеї, знімають кіно. Картина розповість про визвольну боротьбу українців проти польської окупації. У Києві завершують зйомки української історичної драми «Екс». Сюжет фільму заснований на реальних подіях, які сталися на Західній Україні в 1932 році. Бійці підпільної військової організації готують «Екс» – експропріацію, пограбування поштового відділення. Мета акції – добути гроші для українського національного руху, щоб боротися з польською окупацією. Але щось іде не так, і все перетворюється на криваву бійню. Головних героїв переслідує польська поліція. Проте невдале пограбування стимулює визвольний рух на Галичині. Доля поставила просто питання руба, і хлопці зробили свій вибір, власне, на користь цієї дороги, яку вони собі вибрали, і вони з цієї дороги не зійшли, вони пішли до кінця. І десь, власне, завдяки такому поступку і іншим таким подібним поступкам піднялася хвиля народного спротиву. От, і десь на тих мітингах, на тих всіх заходах, і, власне,
І зародилося оце власне гасло Героям слава, тобто відповідь на слава Україні. Визвольний рух, якого, на жаль, тоді спіткала невдача дуже часто, все одно він ставав тим імпульсом, який надихав український народ на Галичині. Все ж таки, попри все, не зважаючи ні на що, боротися за власну незалежність. Орест і Явір виконують ролі головних героїв. Вони члени української військової організації. Кажуть, фільм буде цікавим, сценарій несподіваний. Купа стрілянини, купа ефектів, несподіваних поворотів сюжету. Елементи бойовику присутні. Присутні. За словами режисера, фільм об'єднає в собі сміх і сльози, трагедію і комедію. У Голлівуді такий жанр називають драмедією. Там все, знаєте, як збіг обставин, як то кажуть. І мені така лінія дуже подобається, яку прописав наш сценарист Ярослав, що от, як все в житті відбувається. От вийшли такі обставини, і от склалось так випадково все. До завершення зйомок залишилося кілька днів. Потім постпродакшн. На великі екрани картина вийде на початку наступного року. Проєкт став переможцем конкурсного відбору Держкіно і дістав фінансову підтримку держави. Ніхто не дасть нам тої України. Тоді здобудемо або згинемо в боротьбі за неї. Японське місто Цуруока щорічно відвідує 2 мільйони туристів. Приваблює їх місцевий акваріум з найбільшою колекцією медуз світу. Мешкає їх там 60 видів. Таємничий світ медуз розкривається перед відвідувачами акваріума Камо в японському місті Цуруока. В акваріумі можна побачити 60 видів медуз. Ця колекція найбільша в світі. Зірка експозиції – басейн зі скляним проходом діаметром 5 метрів. Тут плавно переміщуються у воді 2000 медуз. Відвідувачі кажуть, видовище гіпнотизує. Це як сон. Ніколи не бачила нічого подібного. Це ніби неонове світло. Вони прекрасні, вони танцюють у космічному просторі, але насправді це вода. Щорічно акваріум Камо відвідує 2 мільйони туристів. Нам дуже приємно, що кількість відвідувачів зростає просто через красу медуз. Акваріум Камо відкрився 20 років тому. За цей час тут зібрали 2% всіх відомих видів медуз. Усього їх 3 тисячі. Я вже зібрав усі види медуз, які хотів. Наступний крок – шукати глибоководних медуз, за якими дуже складно доглядати. Ще одна особливість акваріума – тут можна спробувати на смак їстівних медуз. Їх шматочки додають у морозиво. Це досить незвично. Я їм м'яке морозиво, але текстура дуже ніжна. Смак приємний. Співробітники акваріума також щодня проводять освітні семінари. На них можна дізнатися, як розводити медуз і чим їх годувати. Відтоді, як французький авіатор Луї Блеріо першим перелетів через Ла-Манш, минуло понад 100 років. Але ентузіасти не припинили висувати нові ідеї. Тепер повітряний простір над протокою підкорив інший француз. Але вже не на літаку, а на летючій машині. У містечку Амблетез на півночі Франції проходять останні приготування перед польотом. Через кілька хвилин французький пілот Бруно Вецолі вирушить підкорювати небо над Ла-Маншем. А допоможе йому в цьому летюча машина з поетичною назвою «Пегас». Ми виконали усі передпольотні перевірки, такі ж, як і перед звичайним польотом. Ні більше, ні менше. Єдина відмінність у тому, що ми перевіряємо все скрупульозно двічі, оскільки у разі поломки цього апарата наслідки будуть іншими. Літальний апарат становить собою невеликий легкий автомобіль-багі. Його обладнано двигуном і пропелером від мотопараплана. Зверху закріплено парашутний планер. Летюча машина може набирати швидкість до 80 км за годину і перебувати в повітрі приблизно 3 години. І ось усі приготування завершено. Політ почався. Пілот прямує до Ла-Маншу. Йому належить подолати приблизно 60 кілометрів. Передбачають, що політ триватиме від 20 до 70 хвилин.
Усе минуло успішно. Сів француз у британському селі недалеко від Дувра. Проєкт розробив підприємець Жером Дофі. Він планував створити машину, яка зможе пересуватися пересіченою місцевістю та за необхідності злітати. У Ла-Пасі відбувся яскравий фольклорний фестиваль, присвячений танцю Моренада. Він відомий також як танець темношкірих. Болівія ще у 2008 році подала заявку на внесення фестивалю до списку спадщини ЮНЕСКО. Грандіозне свято охопило Ла-Пас. У болівійській столиці проходить щорічний фестиваль, присвячений традиційному танцю Моренада. Він зародився серед африканських рабів у Болівії, тому також відомий як танець темношкірих. Ще 9 років тому болівійська влада подала заявку на внесення фестивалю до списку світової нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Я хочу продемонструвати всьому світові, що цей фольклорний танець необхідно оголосити національним надбанням. У процесі беруть участь десятки колективів. Яскраві костюми і таке ж яскраве взуття. Багато нарядів розшито бісером. Однак символізує він не дорогоцінні камені, а піт рабів. Невільників примушували добувати срібло на болівійських копальнях. Деякі костюми важать десятки кілограмів. Усе зроблено добротно, адже вбрання мусять витримати кілька годин безперервного танцю. Прикраси пришивають вручну. Коли всі деталі зшито разом, ми одну за одною пришиваємо намистинки. Робимо все руками, бо на швейній машинці так не вийде. У Болівії є вже 4 культурні традиції, які внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Серед них – карнавал Оруро. У горах Швейцарії з'явився готель «Нуль зірок». Він має вигляд ліжка, що стоїть на горі. Але охочих у ньому пожити аж надто багато. Подивімося. Одна ніч у цьому двомісному люксі на горі коштує приблизно $300 США. Як привітання вам запропонують напій, а також сніданок і послуги дворецького. Ласкаво просимо до готелю «Нуль зірок». З'явився він на горі у швейцарському містечку Гонтен. Творці – два брати-художники, але їхня мета – не заробіток. Для них це арт-проект – можливість показати альтернативу дорогим гірським курортам Швейцарії. Ми художники. Ми робимо це не тому, що ми готельєри. Ми хочемо позбутися нерухомості в суспільстві. Кімната без стін і стелі – це справжня свобода. Нема за що платити. І ось із чого починається натхнення. Ця інсталяція – як витвір мистецтва, як ніби її домалювали за допомогою фотошопу. Люкс досить популярний. На бронювання ліжка надійшло більш ніж 1300 запитів з усіх куточків світу. На випадок дощу неподалік є будиночок, де можна сховатися. Ну а якщо погода ясна, то все, що залишається робити в цьому ліжку – це насолоджуватися захопливим краєвидом гір. Наша мета – взаємодія із суспільством. Ми поміщаємо мистецтво у звичайне середовище, створюємо умови, щоб люди з ним взаємодіяли. До нас надходять запити з усього світу. Це не перший такий готель художників. Раніше вони вже встановлювали ліжко в ядерному бункері. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре. Побачимось за тиждень.